Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Карантин в Україні подовжили до 22 травня. Однак з 11 травня запровадять деякі пом'якшення. Вважається, коронавірус спочатку розвинувся у тварин, а вже потім передався людині. Чи можуть чотирилапі друзі заразитися COVID-19, передати хворобу людині і навпаки? Чергова сесія Підгороднинської міськради не відбулася. Депутати та міський голова не дійшли згоди та не змогли ухвалити важливі рішення. З ракеткою по життю. Такий девіз Дніпровської спортивної династії Друщенків. Бадмінтоністи знаходять місце і час для тренувань навіть в карантин. Про це та інше більш детально. Карантин в Україні подовжили до 22 травня. Однак з 11 травня запровадять деякі пом'якшення. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на позачерговому засіданні уряду. Зокрема, відкриють парки, сквери, зони відпочинку, салони краси, перукарні, літні майданчики, окремих кафе та ресторанів. Дозволять і торгівлю непродовольчими товарами, окрім зон розваг, кінотеатрів та дитячих майданчиків у торгівельних центрах. Карантин буде продовжений зараз до 22 травня. Далі ми будемо дивитися, як буде рухатись пандемія в світі і як буде відбуватись коливання ось цієї кривої захворюваності у нас в Україні. Невисокий рівень захворюваності сьогодні – це результат вчасно запровадженого карантину і дисциплінованого відношення громадян України до тих процедур. В Україні відновлюють госпіталізацію та планові операції. Ініціативу Міністерства охорони здоров'я погодили на засіданні уряду. У МОЗ кажуть, цей крок необхідний, щоб мінімізувати загрозу для життя українців. Перед госпіталізацією та операціями всіх пацієнтів тестуватимуть на коронавірус. Час карантину вже складає близько 50 днів. І в нас дійсно є вже необхідність проведення планових операцій, в тому числі за життєвими показниками. Але хочу зауважити, щоб не було жодних заражень, в тому числі наших медичних працівників, ці госпіталізації для проведення операцій будуть здійснюватися виключно після тестування методом ПЛР. Косять траву, фарбують та ремонтують дитячі майданчики, прибирають вулиці. У Кам'янському готуються до відкриття скверів та парків. Міський голова, представники профільного департаменту та комунальники об'їхали місто і перевірили, наскільки воно готове до послаблення карантину та відкриття з 11 травня зон відпочинку для містян. Завершення карантину у Кам'янському з нетерпінням чекають не лише городяни, але й зони відпочинку. Загалом їх кілька десятків у різних районах міста. Сквери, парки, набережні та іншу інфраструктуру готують до прийому відвідувачів. На БАМі, в соцмісті, центрі, на житловому масиві Дніпробуд і на лівому березі. Бо вже за тиждень урядовці планують поетапно пом'якшувати карантинні обмеження в країні і відкривати деякі об'єкти для відвідування. З 11 мая планується відкриття парків, скверів і міст общого пользування. Ми провели об'їзд. Центр города, левый берег, правый берег, абсолютно все наши места общего пользования, их у нас в городе порядка 20. Я проверил, как они уже подготовлены к принятию людей, все отремонтировано, все покрашено, все убрано. Паралельно з прибиранням та благоустроєм у Кам'янському також косять траву. Комунальники чепурять зелені зони у всіх районах міста. Уже останні, скажімо так, штрихи наведення порядку, проведення покосу. Наша основна задача, щоб жителі міста, які вже стільки днів знаходяться на карантині, могли приходити сюди і відпочити зі своїми рідними і близькими. Наступний об'їзд Кам'янського міський голова Андрій Білоусов планує провести 15 травня. Тоді перевірять, чи справляються комунальники з сезонним покосом трави. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». В штатному режимі. Усі комунальні підприємства, які обслуговують Дніпро та забезпечують його життєдіяльність, в умовах карантину продовжують працювати у звичайному режимі, повідомляють у департаменті житлового господарства міськради. Вже 8 разів комунальники продезінфікували під'їзди багатоповерхівок у місцях найбільшого скупчення людей.
перші поверхи, сходи та ліфти. У будинках, де проживали мешканці з підозрою на інфекцію, додатково проводять обробку через день. На сьогодні таких 150 будинків. Мешканцям цих багатоповерхівок роздали 1200 флаконів антисептику безкоштовно. Если сказать по состоянию, опять же, на сегодня, то у нас в городе мы обработали 6143 подъезда и 2169 лифтов. То есть мы обрабатываем один раз в 5 дней. А вот те точки, которые, значит, отмечены на карте, значит, обрабатываться будут теперь еще и чаще. То есть они будут практически через день обрабатываться и, соответственно, ну, жителі будуть, скажімо так, чувствувати себе більш безпечно, більш спокійно. Карантин скоригував роботу і конструкторського бюро «Південне». УКБ планують скорочувати штат та переводити працівників на триденний робочий тиждень. На підприємстві кажуть, змушені скоротити 30% персоналу, 50% штату відправлять в оплачувану відпустку. До такого кроку вдалися, аби оптимізувати витрати на виробництво. Вважається, коронавірус спочатку розвинувся у тварин, а вже потім передався людині. Ця інформація обрастає безлічю міфів. Один з них – можлива передача інфекції через хатніх улюбленців. Чи можуть чотирилапі друзі заразитися COVID-19, передати хворобу людині і навпаки? Дізнавалася наша Марія Бондар. Дослідники коронавірусу припускають, джерелом інфекції став ринок морепродуктів і м'яса в Китаї. І хоча інформація недостеменна, у суспільстві побутує думка про передачу COVID-19 через тварин. Встигла злякатися і дніпровська зооволонтерка Євгенія, адже чимало часу проводить з чотирилапими. Певну паніку я особисто мала, але я, скажімо так, дозволила собі трошки побоятися, злякатися, але потім я знайшла обґрунтовані інформацію від лабораторій, від Міністерства охорони здоров'я різних країн. І всю інформацію я зберігла ці сайти, і я періодично передивляюсь, чи з'явилося що нове. Я спокійно тепер відношуся. Не хвилюється за себе та домашню улюбленицю Лялю і дніпрянка Ольга. Каже, не бачить приводу. Натомість деякі люди, за спостереженням жінки, піддалися коронавірусній паніці. Я з нею цілуюсь, сплю в одній постелі, кушаю, кормлю її з руки. Вони не винуваті в тому, що вірус. І для мене це дуже больна тема, тому що зараз дуже багато людей вибрасують. І навіть на дачі приїжджаєш, і відкуди-то беруться животні. Ось цей красунчик Цезар також став безхатьком. Наразі він у ветклініці та чекає на небайдужого господаря. У закладі кажуть, собака слухняний та цілком здоровий. Любов у масці. Всесвітня організація охорони здоров'я та український МОЗ стверджують, немає жодних доказів, що домашні тварини можуть хворіти на COVID-19 або є джерелом передачі інфекції людині. Ветеринари ж звертають увагу, вухасті та пухнасті мають власний різновид коронавірусу. COVID-19 не передається від животних, так як у животних є свій коронавірус, тобто свій штам, боліють ним і кошки, і собаки. І ні кошачий, ні собачий коронавірус чоловіку не страшен. Натомість коти та собаки можуть переносити збудник. Зокрема, якщо інфекція від хворої людини потрапить на шубку тварин, а потім недалеко й до слизової оболонки хазяїна. Якщо придержуватися гігієни, то передача COVID-19 взагалі не може бути. Для цього треба вигулювати тваринку у місцях без скупчення людей, ретельно обробляти улюбленцю лапи, тримати в чистоті їжу пухнастика та обробляти посуд. А ще частіше мити руки до і після контакту з кішкою чи собакою. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у Дніпрі на аеродромі Кам'янка попрощалися з пілотами, які загинули 1 травня в авіакатастрофі. Після зльоту легкомоторний літак «Груман» впав і загорівся. На борту знаходилися двоє людей – досвідчений інструктор Сергій Горшенін та пілот Павло Клємін. Обидва загинули на місці. Причини катастрофи з'ясовують правоохоронці. Друзі та родичі сьогодні прощалися із загиблими.
На цьому відео останні політ та останні хвилини життя двох пілотів – Сергія Горшеніна та Павла Клєміна. Літак починає набирати висоту, намагається розвернутися вліво і різко падає. Двоє пілотів гинуть на місці. Потеря скорості. А що стало причиною потери? Це ж комісія. Да, это... Нас учили на курсах, і Сергій Геннадійович в тому числі учив, да, що, ребята, пілоту завжди не вистачає 1 метра висоти, 1 літра топлива. Ну, и 1 часа поспать. Это вот основные факторы. А в авиации это всегда наложение 1, 2, 3. Технически произошел срыв самолета в штопор, а на такой маленькой высоте нет шансов его вывести из штопора. Но что послужило причиной этому, я не берусь судить. Інструктор Сергій Горшинін – майстер спорту, який виховав десятки пілотів. Їх вчив керувати літаками. 19-річний Павло Клємін – сертифікований пілот, який марив небом. 1 травня разом зі своїм наставником він летів не 1 годину. Батьківський груман. Павло підіймав у небо кілька разів. Коли на цьому самоліті Юра тільки почав літати, Паше було 9 років. І вони разом літали. Ну і, звісно, у нього було, звісно, бажання стати пілотом. Він став пілотом. Перший політ молодого пілота Павла запам'ятався Олександру Санджарі. Каже, вчилися літати разом. І коли Павло вперше самостійно піднявся у небо, за традицією залишив на пачці цигарок автограф з датою вильоту. Тепер Олександр її зберігає на згадку про той щасливий день 2018-го. У нас є традиція підписувати пачку сигарет. Тобто, коли... Человек вылетает, он покупает, там, грубо говоря, блок сигарет, расписывается на них, пишет, кто вылетел, когда вылетел, первый вылет. Вот, і ці сигарети він роздає. А ось це вже відео зробили ДСНСники 1 травня. Літак рухнув за межами злітно-посадкової смуги та загорівся. Рятувальники тушили полум'я протягом 30 хвилин. На місце було направлено 2 відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної частини. З'ясуванням обставин даної події, що призвело до такої трагедії, наразі займається слідча оперативна група правоохоронних органів. Прощалися сьогодні з загиблими родичі, друзі, такі ж закохані у небо пілоти. Інструктор Сергій Горшенін 3 дні тому оцінив льотні навички Валентина Дьоміна невідмінно. Той збирався днями знову злетіти з ним у небо, але планам так і не судилося втілитися у життя. На час розслідування польоти над аеродромом Кам'янка не здійснюватимуться. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Травневі свята у медиків лікарні імені Мечникова видалися напруженими. Вихідними лікарі рятували життя пораненого бійця із зони операцій Об'єднаних сил. Військовий постраждав на Донеччині від вибуху міни та отримав осколкове поранення голови. Він вже переніс 1 операцію ока. Як почувається захисник, дізнавалися журналісти «Відкритого». З гвинтокрилу прямо до операційної. Гелікоптером із зони ООС до відділення політравми лікарні Мечникова доправили 49-річного бійця. У селі Широкине Донецької області Олександр отримав відкриту черепно-мозкову травму та поранення скроні. Осколок зачепив і праве око бійця. Доставили пацієнта при свідомості, проте каже, майже нічого не пам'ятає. Я нічого не пам'ятаю. Ви на позиції були, на дежурстві, на якому? На позиції був. Скажіть, а часто там проходить? 700 метрів від... 700, 600, 300 метров от тих за раз. И внезапно началось? Внезапно прилетіла до мене ось одна тяцька. Попаєш сюди. Операція тривала понад 2 години. Робили її нейрохірурги лікарні Мечникова та спеціалісти обласної офтальмологічної лікарні. Медики зазначають, операція була складна. Внутрішню оболонку ока травмував предмет діаметром 1,5 сантиметра. Проведена первична хірургічна обробка, удалення внутріглазного інородного тіла з цілею зберігання глаза і купування воспалительних процесів. Коли він пройде на нашій базі діагностичне ісследування і буде зрозуміло по зрительним функціям прогноз, тоді можна планувати, можливо, якісь реконструктивні ще операції. Все пішло поки нормально, він в сознанні говорить, так що сподіваємося, що все у нього в житті буде добре. Однак предстоїть ще ряд операцій, які дозволять йому відновити основні
функції. Олександр з Томаківського району. Його вже відвідують дружина та п'ятеро дітей. Бажають голові родини скорішого одужання. Сам же Олександр мріє не тільки про відновлення здоров'я. Виздоровити, повернутися назад і віддати їм довг весь. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Наживалися на карантині. У Дніпропетровській області аферисти продавали неіснуючі маски і антисептики, повідомляють у Нацполіції області. У регіоні викрили дві групи, які розміщували в інтернеті оголошення про продаж термометрів, масок, антисептиків та інших предметів протиепідемічного захисту. Після того, як шахраї отримували передоплату або повну оплату, вони видаляли оголошення і переставали виходити на зв'язок. Мережа діяла по всій Україні. Постраждала майже 1000 осіб. Ошукали людей на 3,5 мільйона гривень. Співробітники кіберполіції виявили 40 підозрюваних і провели понад півсотні обшуків в 11 регіонах України. Вилучили речові докази, банківські картки, телефони та гроші. Злочинцям загрожує до 8 років тюрми. Залишилися тільки кеди. У неділю у Дніпрі під Новим мостом шукали потопельника. У поліцію зателефонували місцеві жителі, які помітили, як чоловік стрибнув з переправи прямо в воду. На вигляд йому було 20 років. Крім правоохоронців, на виклик прибули швидка та водолази ДСНС. Кілька годин поспіль рятувальники шукали чоловіка, однак вони його так і не знайшли. Деталі інциденту з'ясовуються. Дві людини загинули, ще двоє травмовані. Це наслідки аварії, що сталося в Софіївському районі. На дорозі Дніпро-Миколаїв зіткнулися легковик та вантажівка. 19-річну дівчину та 24-річного хлопця ушпиталили до Криворізької лікарні. Тіла двох загиблих, кермувальника та пасажирки Мазди, з понівеченої машини діставали рятувальники. Водій вантажного автомобіля не постраждав. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Півтори години боролися ДСНСники з пожежею в Юрівському районі. Горіла суха трава за межами села Пшеничне. Рятувальники з'ясували, що загорання виникло на відкритій території. Вогонь гасили п'ятеро пожежників. Врешті вони приборкали полум'я, але трава вигоріла на площі 3 гектари. У ДСНС вкотре закликають людей не палити сухостій. Бо це не лише завдає шкоди довкіллю, але й несе загрозу життю та здоров'ю людей. А ще на паліїв чекають чималенькі штрафи. Незаконно рибалили. Поліція затримала браконьєрів і вилучила в них 13 сіток, 3 човни та незаконний улов. Порушників спіймали в річковому порту Амур-Гавань. А на Кам'янському водосховищі правоохоронці затримали одного чоловіка, який також незаконно виловлював рибу. Ще двох порушників зупинили на території Дніпровсько-Орільського заповідника. Відкрито кримінальне провадження за незаконне рибальство. Браконьєрам погрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. Наразі на водоймах області нерест, тож вилов риби обмежений. Рибалити можна тільки з берега і вудкою з одним гачком, а з човнів – табу. Заборонені сітки та електролови. На Кам'янському водосховищі обмеження діють до 9 червня, на Каховському – до 19-го. Чергова сесія Підгороднецької міської ради не відбулася. Депутати та міський голова не дійшли згоди щодо порядку денного, який запропонував очільник громади. В результаті не змогли ухвалити важливі рішення, зокрема, виділення коштів на боротьбу з COVID-19, закупівлю інсуліну та продуктових наборів для найбільш уразливих груп населення. П'ята чергова сесія Підгороднецької міськради завершилася, навіть не розпочавшись. Депутати кажуть, у запропонованому порядку денному було майже півтора десятка питань. Окрім трьох найголовніших – виділення коштів на закупівлю інсуліну, продуктових наборів для соціально незахищених підгороднян і найважливіше – на боротьбу з коронавірусом. Було пропоновано ці три питання окремо винести і проголосувати депутатським корпусом. Голова не захотів дважди вносити пропоноване депутатським корпусом рішення щодо винесення цих питань. Представники депутатського корпусу говорять, пропозицію обговорити та розглянути ці три питання внесли ще 26 березня. 30 ж квітня на сесії їм запропонували проголосувати все блоком, разом з іншими питаннями. Проте депутатам не дали змоги завчасно ознайомитися з документами. Це практика, постійно все голосується тільки пакетами, часу на розгляд цих пакетів.
недостаточно. Пакеты должны вывешиваться, любые вопросы должны вывешиваться как минимум за 20 рабочих дней, чтобы депутаты имели возможность сделать соответствующие запросы, получить информацию и принять взвешенное решение. Сесія проходила в онлайн-режимі. Це також, кажуть депутати, стало каменем спотикання. Через технічні негаразди зі звуком та відео не мали змоги повноцінно долучитися до засідання. Натомість обранці наголошують, для розв'язання актуальних проблем громади потрібне живе спілкування. Дніпровська райдержадміністрація навіть дозволила провести пленарне засідання у своїй актовій залі з дотриманням усіх карантинних правил. Однак все пішло за іншим сценарієм. Саботаж міського голови, який обмежив технічний доступ депутатів до проведення цієї сесії. У нас існує паралельне відео цього факту, як він відключав депутатів від звуку, від трансляції, повністю не вислуховував їх думку. Ткаченко підключили, а чого ви її відключали? Звук повиключали. Як таке буває? А як буде йти обговорення? У Дніпровській райдержадміністрації чекали, що Підгородненська міська рада зробить свій внесок у боротьбу з коронавірусом та ухвалить рішення про виділення 300 тисяч гривень на боротьбу з COVID-19, оскільки саме в Підгородному нещодавно зафіксували спалах небезпечної недуги. ПЛР-дослідження вже підтвердило хворобу майже у 80 людей. З усіма головами громад налагоджений конструктивний діалог, але, на жаль, саме з міським головою Підгороднього немає дієвого взаємопорозуміння. Минулого тижня, коли було зафіксовано саме спалах на території Підгороднього і було скликане позачергове засідання робочої групи, міський голова Підгороднього пішов у чергову відпустку. Знову зібратися на чергове засідання депутати Підгородненської міської ради спробують 5 травня. Альона Вєтрова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У той час очільник Підгородного Андрій Горб відкидає звинувачення депутатів. Каже, рішення про онлайн-режим пленарного засідання ухвалили, аби убезпечити колег від можливого зараження, оскільки серед депутатів є люди з групи ризику. А внести зміни до черги денної і розглядати кожне питання окремо, як наполягали депутати, сесія не змогла, бо порядок проведення засідання так і не затвердила. Виправити помилки і порозумітися планують вже завтра. Я думаю, ця сесія вже буде у нас успішна. От, ми виключили всі спірні питання, тому що там були не спірні питання. От, ми їх всі виключили, залишили тільки тему коронавірусу, от, і тільки по ним будемо голосувати. Я думаю, питань вже ніяких не буде. Я думаю, що вже група депутатів в одному залі збиратись теж не буде. Я думаю, що буде індивідуальне підключення, і тому всі будуть один одного чути. Я думаю, все буде гарно. На ремонт і будівництво доріг України виділили ще понад 19 мільярдів гривень. Угоду про кредитування дорожніх робіт підписали «Укравтодор» та «Укрексімбанк». Раніше на ремонт доріг країни виділили понад 30 мільярдів гривень з дорожнього фонду. На Дніпропетровщині цьогоріч збудують та відремонтують понад 135 кілометрів доріг державного значення. Зокрема, приведуть до ладу найпроблемніші шляхи на Кривий Ріг та Нікополь. Збудують другу чергу південного обходу. Головний інфраструктурний об'єкт – Решетилівська траса. Найближчим часом відкриють 11 кілометрів магістралі до Петриківки. План на этот год следующий. Сделать полностью трассу Н-31 и в Днепропетровской, и в Полтавской области новое строительство. Это очень сложно по Днепропетровской области, потому что она в болотах строится. Делать объездную Днепра, отремонтировать полностью трассу Днепр-Кривой Рог до границы с Николаевской областью, отремонтировать трассу М-04 от Днепра до туда в сторону Пятихаток наверх, от развилки на Кривой Рог и наверх. Дальше Никопольская трасса должна быть сделана вся. И делается в этом году трасса Кропивницкий-Кривой Рог. От до Кривого Рога, від Кропивницького, вона точно буде зроблена. Кінопремія «Золота дзига». Її отримав мультфільм «Кохання» дніпровського художника Микити Лиськова. 14-хвилинний мультик розповідає історію Дніпра у гумористичній формі. Церемонія вручення 4-ї національної кінопремії проходила онлайн. «Кохання» Микити Лиськова – найкращий короткометражний анімаційний фільм 2020 року. Це вже не перша нагорода мультфільму. Стрічка вже має нагороди різних міжнародних конкурсів. Отже, найкращий короткометражний анімаційний фільм. «Кохання» Микита Лисько, Андрій Границя. Наші вітання. Вітаємо. Микито. Мені дуже приємно. Велике дякую всім членам кіноакадемії, які віддали свій голос за мій фільм. Це дуже приємно, особливо під час карантину, коли не вистачає
позитивних емоцій. З ракеткою по життю. Такий девіз дніпровської спортивної династії Друщенків. Тренуються разом батько і два сини. Навіть в умовах карантину бадмінтоністи знаходять місце і час, аби підтримувати форму. На тренуванні побувала й наша знімальна група. Спорт всією родиною. Вдалий приклад – сім'я Друщенків із Дніпра. Голова родини Владислав – легенда дніпровського бадмінтону, 15-разовий чемпіон України і учасник 3 олімпіад. Нині він старший тренер збірної України. Знаходить час для тренувань і в умовах карантину. Зали всі закриті, стадіони теж, тому приходиться вибирати місця, де немає людей. И проводить тренировки по функциональной подготовке. С одной стороны, это может быть и хорошо, потому что в течение ближайших 3-4 месяцев, а то и полугода, я так думаю, соревнований не предвидится. Спортивний майданчик для родини – лісова зона на околиці Дніпра. Сонце, свіже повітря, природа. Кращого місця для тренувань і годі шукати, каже 23-річний бадмінтоніст Іван. Навіть зручніше, аніж на стадіоні. Ощущення, мені кажеться, навіть краще, ніж якщо ти бігаєш на стадіоні. От ми перед тренуваннями звичайно бігаємо на стадіоні, на Метеорі, внизу. І тут, мені кажеться, поприятніше, тому що природа, воздух. Даже річка рядом тече. А батько та син 3 роки тому на міжнародному турнірі у Словаччині разом піднялися на п'єдестал пошани. Виграли золото в чоловічому парному розряді. Це унікальний випадок в історії бадмінтону. Тринадцятирічний Антон бере приклад з батька і старшого брата та мріє, як і вони, досягти спортивних вершин. Свій шлях у великий спорт хлопчик тільки-но починає. Многі українці хочуть стати таким, як мій папа. Цілі? Ну, хочеться стати, во-первых, чемпіоном України, а во-вторых, завоювати якесь місце на чемпіонаті Європи. За медалями – наполегливі тренування. У родині Друщенків – своя тренувальна система. Спочатку – 10-хвилинний біг і розминка. Далі – спеціальні вправи на швидкість, силу та витривалість. Упражнень багато. Це і бігові упражнення, і прыжкові. І в той же час працюємо з валаном. Так, це на вулиці, це може бути не зал, але, тим не менше, чувство валана, десь сітки, воно все одно присутствує. Потім батько та сини одягають спеціальний гумовий амортизатор, беруть ракетки та волан і працюють над технікою ударів. Воно акцентовано на роботу ног. Тобто для того, щоб ноги були готові на площадці, потім виконувати цей удар стільки, скільки потрібно для перемоги. Жити ось так, лише тренуваннями, доведеться щонайменше до осені, кажуть спортсмени. Упевнені, раніше змагання з бадмінтону не розпочнуться. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Знаходьте час для спорту й ви, не дивлячись на карантин. І тримайте себе у формі. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим. Thank you.